Всім привіт! Це звукопис українського дизайну. У нас сьогодні ювілейний 10-й випуск. Ми починаємо сюжетну арку військового дизайну, і у нас сьогодні в гостях військовий дизайнер Тарас Іщик. Привіт! Все, я класно підготувалася, тепер ви. Привіт! Тарас, дякую, що завітав до нас, і ми почнемо, як завжди, здалеку. Щоб дізнатись, як ти дійшов до того, де ти є зараз. Як ти дійшов до нашої студії? Пішки? З Лук'янів? Це перше питання. Типу, класно пройшов. Розкажи тоді, якщо не маєш нічого проти, про свої ці початкові роки. Тому що я проглядав твій, послужний список і побачив, що в тебе, здається, є пласт всьому в бекграунді. Правильно. Так. Здається, є робота арт-директором в нашому форматі. Було таке. А ще є якась історія, здається, робота в якійсь польській компанії, але то я не зміг собі перекласти, що то... От, тож не міг би ти нам розповісти от про ці початки? Короче, від народження. Як все починалося? Якщо так от все скоротити, то робота моя з дизайном в більшості почалась з часів, коли я вчився в доблесному львівському поліграфічному коледжі, академії друкарства, на видавничій справі редагування. У нас дуже було багато цікавих завдань по створенню книг. Клас. І коли там всі студенти писали такі там на 20 сторінок роботи, там як має виглядати енциклопедія, я кажу: ну, люди, давайте намалюємо, як вона має виглядати, тому що як можна словами описувати те, що можна, ну, по суті, намалювати. Як виглядає верстка, як виглядає обкладинка, ну там шрифт, це все. І з того часу я почав цим цікавитись, тому що я розумію, що деякі речі потрібно візуалізовувати. В мене воно дуже в голові крутилося все, і мені треба було це якось перенести, і почав ще з часів Пласту усвоювати ці базові графічні редактори, ще коли все з Paint починалося, потім все якось перейшло в фастовний Image Viewer, та там якийсь редактор був первинний, ще тоді взагалі навіть про Photoshop не думав. От, а з часом вже почав фрілансити, вже почав тим заробляти, почав якусь першу клієнтуру мати на то, що мене навчили в коледжі, типу верстка книг, якісь там книжки з англійської, ще. Ну і відповідно практика, вона допомагає відточувати навички. Потім я поїхав вчитися до Польщі якраз в Перемишль, в Державний Східноєвропейський університет. Я там вчився не на дизайні, а на міжнародній безпеці, але мені тут запропонували, кажуть: ти дизайнер, хочеш у нас працювати дизайнером? У них дизайнера не було. Слухай, а чому, цікаво, чому такий вибір, чому міжнародна безпека? Чесно, мене цікавили міжнародні відносини просто. І от, все-таки мене оця суспільно-політична мілітарна обстановка теж цікавила. У мене батько військовий, кадровий, і воно якось було співмірно з тим. Я ще там якось думав про якусь подальшу дипломатичну службу, мене оце все цікавило, типу костюми, там прийоми і так далі. Ну, а потім, коли я потрапив вже в наше посольство в Варшаві, я зрозумів, що такого навіть близько нема. От, я потрапив в консульський відділ, там паспорти, оце. І відповідно це так трошки збило мені темп, і я там рік або два я пропрацював там дизайнером, я їм зробив трошки, наскільки я міг на той час, редизайн якісь своїми засобами. І після того я подумав, що в Польщі я більше сидіти не хочу, університет я так і не закінчив, тому що там були певні тертя з польськими викладачами, бо насправді до українців в Польщі дещо упереджено ставляться. І коли... Які хороші ефемізми, який ти вічливий. Так. Ну, я стараюся, як мінімум, мене однострій зобов'язує, так, бути вічливим. І потім мені замаячила вакансія в Львівській бізнес-школі, вони шукали бренд-менеджера, і я під приводом того, що мені треба військомат, я поїхав на співбесіду, і потім мені позвонили до Польщі, сказав, що я пройшов,
прийшов, я такий, це знак, що треба валити з Польщі. І після того почався шлях в маркетингу, як бренд-менеджер Львівської бізнес-школи, дуже багато всього встиглося зробити в плані брендування, навчальних програм, співпраці з різними ілюстраторами. Потім вже мені дуже хотілося, я таки потрапив на посаду арт-директора в «Денис наш формат». Це... Я зараз вже вважаю, що ну, з цивільних професій таких в цивільному житті я, напевно, би хотів продовжити роботу арт-директором видавництва, тому що я розумію, що може там не до кінця є якісь певні дизайнерські скіли, от конкретно руками робити, але генерувати, керувати ідеї, контролювати цей весь процес від, ну, від зародку тієї ідеї безпосередньо до видання книжки, коли ти можеш взяти, пощупати, понюхати цей папір, це прям топов за топ. Слухай, в чому цікаво, тому що я з цим не стикався, може, Настічка... Я нюхую книжки періодично, але більше нічого не роблю з ними. Так, я теж нюхую книжки. Це всім, мені здається, так. В чому полягає, просто цікаво, та, от робота арт-директора видавництва? Як виглядає, знаєш, там день арт-директора у видавництві? Ну, мені складно якось сформулювати конкретно день по графікам, але ну, тоді це виглядало так, що це, ну, скажімо, є план по виданню книжок, і, наприклад, ми беремо одну книжку в списку, і ми там, я думаю, хто би міг, або там, залежно, яка задача стоїть, або створити обкладинку, або намалювати її, або адаптувати ту, яка є, якщо там куплені права на обкладинку. Якщо це видання дитячої літератури, то хто би міг проілюструвати, залежно від анотації, ти читаєш і ти переглядаєш портфоліо інших ілюстраторів, ти розумієш, в якому плюс-мінус стилі хотілося б, щоб воно проілюструвалося. І я не знаю, це ну, якесь таке гелікоптер-в'ю зверху от бачення тої книги, якої ще нема, в тому чи іншому стилі ілюстратора. Просто треба правильно зробити цей вибір. І потім це там погодити в керівництво, відстояти, що саме це ілюстратор, йому треба заплатити саме стільки, тому що він крутий, і це потім окупиться. Тому це дуже цікавий весь процес, саме генерування оцих ідей, що має бути на обкладинці, та, як, якого саме дизайнера взяти під це, в якому стилі. І це треба зробити на основі портфоліо робіт, які не завжди там оновлюються, просто треба відчувати на інтуїтивному рівні. Окей, дякую, що це розкрив штуку. А якими книжками ну, ти пишаєшся за цей? О, якими книжками я пишаюся? Слухай, я вже так трохи призабув. Ну, там десь більше 30 книг. Це одна з останніх книг Айн Ренд. Ну, це більше вже адаптація концепції, яка була. Кілька дитячих книг. Чесно, мені складно задати, вони в мене всі на полиці стоять. І я пам'ятаю, як виглядає обкладинка, але назву я не до кінця пам'ятаю. Ну, пам'ятаю, що перша це була книга, взагалі, от я прийшов перший день, це були перспективи Української революції Степана Бандери, і просто треба було правильно пофіксити елементи на обкладинці, щоб воно просто композиційно нормально виглядало. А потім вже пішло. От. Ну, кльовий старт. Непоганий, так. Мені сподобалось. Правильний старт. Настіч, я просто згадала, що я не пам'ятаю назву, але пам'ятаю обкладинку. Це я на кожному уроці зарубіжної літератури. Знаєш, мене там викликають до дошки, ну, я не пам'ятаю. Ті візуали. Але вона була червона. Сквад. Школа популярної культури. Тут дають скіли для тих, хто створює нові сенси. В креативі, дизайні, геймдеві, мистецтві, всюди. Приходь змінювати індустрію разом зі Сквад. Добре, а як ти потрапив у військовий дизайн? Я розумію, повістка або добровільно. Ні. Я два шляхи, знаєш, або повістка, або добровільно. Сьогодні ж день українського добровольця і Тарас ще до початку повномасштабного вторгнення пішов цей в... Як називалося? Резерв тоді, так? Ну так, це резерв Збройних сил. Записався. Я насправді питаю навіть для себе, бо у мене періодично є така штука, я вночі заходжу на лобі X і дивлюся, чи є там вакансії дизайнера. Але там всюди треба мобілізація. Я думаю, я вроді хочу, а вроді мобілізація. Ну, як це мені здається трохи інша тема від того, як я туди потрапив. А, добре. Бо, ну, якщо коротко, от зараз це, до речі, тема, яку і в Твіттері обговорили. Ага. Мене навіть там десь чи на Dev.ua процитували, типу, твіт. Бо коли є вакансія дизайнера десь,
Очевидно, що ну, в перший час ви будете робити дизайн. Посада, яку ви займаєте, буде ну, не дизайнер, тому що немає такої посади в армії. Я завжди казав, що дизайн є, але дизайнерів нема. От, відповідно, там це може бути посада механіка-водія, та образно. Але потім, коли щось зміниться, зміняється командир, там, не знаю, ти комусь перейшов не там дорогу, і ти йдеш на посаду механіка-водія. І ти вже не дизайнер. Як в цьому, як в восі, та? Так, як по твоїй восовці. Тобто треба бути, в армії треба бути готовим до всього. От абсолютно. Це треба все відпустити і от цим займатися. Але тим не менше, якщо є бригади, які готові дійсно поручитись за те, що коли ти приходиш працювати дизайнером, ти дійсно будеш працювати дизайнером, незалежно від того, як зміниться там начальник служби зв'язків з громадськістю чи ще хтось. То тоді мови нема. Але питання в тому, що ми не знаємо, наскільки часу ми призиваємось, ми не знаємо, що буде попереду, і взагалі все вирішує по статуту, принцип єдиного начальства, все вирішує командир. Як він скаже, так і буде. А це ти не передбач ніколи. Тому тут варто обережно до цього ставитись. От коли може в армії з'явиться перший якийсь відділ дизайну, от конкретно він буде називатися відділ дизайну, і там буде тоді посада дизайнер, там якоїсь першої категорії. І ти отримаєш ВОЗ. Да. Ну, ВОЗ може бути знаю, такий собі. Солдат-дизайнер чи щось ну, таке? Все починається з ВОЗ 100 стрілець, а потім там вже... Слухай, а в мене, якісь... здається, ВОЗ це інженер в мене. Ну, все, інженерний звод, лопата і вперед на фортифікації. Лопата UX. Так, так. До речі, UX там просто цей користувацький досвід. Про армію можна говорити дуже багато та в контексті того все. Але якщо ми говоримо про мій шлях, як я туди потрапив, то все почалось в кінці в листопаді 2021 року, коли я оце дивився всякі новини, читав, я розумів, в принципі, до чого все йде. Ну, цей час добре пам'ятаєте, коли от воно все тисне тобі на голову. І ну, я зрозумів, що рано чи пізно прийде вибір або, ну, або тікати, або ну, зі зброєю в руках треба бути. Тому що навіть себе захистити треба мати чим. Ну, коли в тебе нема навіть чого вистрілити, ну, то таке собі. Я вибрав другий шлях, ну, думаю, ну, все-таки ми ж мусимо оборонити нашу державу. От. І подав документи в резерв Збройних сил, і це був тоді досить вигідний формат, тому що воно не суперечило цивільній роботі, можна було там працювати і паралельно на якісь стрілецькі дні виїжджати, щось вчитися. І просто я зіткнувся з тим, що ну, не було інформації взагалі про таку штуку, як територіальна оборона, про резерв. І я кажу, ну друзі, якщо немає інформації, нам треба люди, давайте щось з тим робити. Давайте починати комунікацію, якусь сторінку в соцмережах. Там тра-та-та-та-та. І якось воно закрутилось, я переконав командира батальйону, що типу, це треба робити. Питання до тебе. Ти ж в Києві пішов? Ні, у Львові. У Львові? У Львові. А, тобто ти вже... Тоді, я просто дивлюсь по шеврону, що цей ти роль львівське. Львівської області, так. А мені здавалося, що ти в Києві. Ні. Ні? От, власне, це та, багато кому так здається, але по факту... Я не знаю, чому. Я не знаю, чому. Ну, може, це і добре, знаєш, з одного боку. Ну, потім, якби, вийшов на мене командир бригади і каже, блін, ти класно розкрутив сторінки, є якась комунікація, давай то робити разом, бо у нас бригада була кадрована, тобто був тільки штаб, ще людей всіх не було, а після 24-го весь штаб, по суті, став штабом бригади. Ті, хто були в штабі бригади, стали командирами батальйонів, і треба було збирати людей там по штату воєнного часу. І просто, оскільки бригада була нова, вдалося якраз зайняти цю комунікаційну нішу, і я зрозумів, що тут вже інший принцип роботи. Це вже пресофіцерство безпосередньо, це вже серйозні офіційні комунікації, то не просто так. Я почав ще збирати по друзі гроші на платну рекламу, типу, щоб якось просунути, збільшити охоплення дописів, і це дало свої результати, в тому числі там деякі друзі, які вже тепер служать в досить високих кабінетах, проходили через мою бригаду, якраз через ті дописи, які писалися. Ось, і паралельно я ще мав нагоду познайомитись, я вважаю, в моїй військовій службі це найважливіше знайомство було, є і залишається, це знайомство з радницею головнокомандувача стратегічної комунікації з Людмилою Довгоновською. Ми познайомилися як пресофіцери ТРО, тому що ми хотіли якось свого часу брендувати ТРО, класно
зробити якось цей там графічний стиль, не той, який був от зараз десь. Uh-huh. І, власне, ми познайомилися, вона мене попросила там зробити кілька картинок для головнокомандувача. Я кажу, взагалі без проблем, uh-huh. типу, зробив, ну це було круто-круто. А потім почалося 24 лютого, я поїхав в військкомат, поїхав призиватися. І от перший пост Валерія Федоровича, якраз там офіційна інформація, вийшов якраз тою картинкою. Це, ну, вже можна собі поставити в актив, що це перша картинка повномасштабної війни. І все. А після того воно якось закрутилось. Далі, ну, я не хочу зараз всю історію переказувати, тому що, напевно, в тебе є ще питання, тому якби продовжуємо цей дискурс. А що було далі? Ні, я можу розказувати, що було далі, це взагалі не проблема. Так. Тут, а я вже так і заслухався, думаю, зараз... Цікаво, да, ти, ні, я можу продовжувати. Окей, давай трішки розіб'ємо. З комунікацією зрозуміло. Але в тебе є такий потужний... Ну, тобто, знаєш, як я собі бачу цю ситуацію? Умовно було започатковані реформи ще... в якому, напевно, 2015-му, та оце волонтерське об'єднання «Нове військо», Гайдукевич, блін, на жаль, не пам'ятаю. Олекса Руденко, Василь Павлов. Так. Ось вони почали лупати цю скалу першими. Угу. Навіть створили, мені здається, в якомусь 2018-му чи 2019-му єдиний центр, ну, чи якийсь там департамент, який затверджував всі шеврони по всіх. Тобто ти не міг просто в підрозділі зробити собі шеврон, ти писав їм замовлення. Uh-huh. Ну, умовно, описував, якщо там як командир, напевно, підрозділу чи бригади, тобто хочеш собі поміняти, то ти писав їм, що ти хочеш, і тобі присилали, умовно, варіанти, ну, в цьому. Потім все змінилось. Тобто, здається, з 2019 по 2000, ну, напевно, до, тобто, знову, знаєш, всі робили, що хочуть. От. І от приходиш ти, та, починаєш цим займатися. І як ти розумієш, що потрібен брендбук, та що потрібно продовжувати цю історію? Тобто тут насправді два питання. Чи правильно я оцей хронотоп зараз підкоригую? Друга. Ну, а друге до брендбуку. Ну, насправді за діяльністю групи «Нове військо» я слідкував досить давно, саме цього початку, тому що я так і думав, нарешті з'явилися ті, хто в тій армії поміняють цю совкову форму, і оце все. І я побачив, що в них це дійсно вийшло. Так. І мало того, ті елементи, які були закладені в новому однострої, вони дійсно формують новий образ, ні на що не схожий. Слухай, тоді швидке питання, сорі, уточнюю. Мазепінка, вона ще є? Вона Кашкет польовий, так. Кашкет польовий, так? Є, видають. Так. Ні, вона є, вона нікуди не ділась, тому що технічні умови затверджені і так далі. Дуже-дуже багато було там спроб на Петролкепу змінити оце американське. Але... Я думаю, що наші монтажери зараз будуть це все показувати, тому що я така, так, так. Та я можу показати те, що... Все, монтажери, відбій. Кепка має бути. Геть. О! Я знаєш. Кайф. О, та, Мазепінка, диви. Так. Ну це, до речі, це вона старого покрою, і я спеціально таку шукав, щоб вона виглядала так, як треба, а не так, як зараз видають. Ось. Власне, я за ними слідкував, думаю, ну блін, це насправді круте, здорове товариство, яке дійсно має розуміння і бачення, що взагалі в тій армії вони хочуть побудувати і змінити. Я доповню, колосальну роботу вони проробили, це просто капець. Та це злом, це революція, це викорінювання совка і там блакитних беретів, тільняшок. Ну, це в деяких моментах це було дійсно ламання через коліно, але тепер ми розуміємо, що інакше бути і не могло. Ну, і добре виглядати, як армія ворога. Так, власне. І добре, що тодішній президент це підтримав. Ну, це дійсно революція, яка якраз і стала поштовхом до того, що коли в мене виявилась така задача, яку ми самі собі придумали, то перший, до кого я пішов, це до них. Тому що в них вже є досвід змін і досвід перетворень цих всіх. І, власне, тут велика була стратегічна мета, і наша стратегічна мета зараз – це зміна символіки Збройних сил України. Ось, тут дуже багато питань до символіки, яка зараз затверджена в контексті форми хреста, кольору, адаптивності.
і так далі. Тому що в теперішній системі символіки Збройних сил України воно вже розфокусоване, воно не є в системі. Uh-huh. Емблеми десантно-штурмових військ, сил спеціальної операції вибиваються з загальної системи хрестів. І в хрест ти не впишеш там так, вовкулаку і парашут. А де в нас хрест? Ну, хрест зараз в нас як емблема Збройних сил України, сухопутних військ, повітряних сил, військово-морських сил. Я щось намагаюся пригадати. Ну, якщо ти не можеш пригадати, то ми проробили досить добру роботу, що ти вже не можеш пригадати. Це добре. Значить, ми свої цілі досягли. Я пам'ятаю, що там є розділення по цим, по шевронах. Ні, ми зараз говоримо про емблеми, ті, що є на прапорах, типу, от як ну, емблема Збройних сил. Я зрозумів. Тобто як герб. От. І для того, щоб, ну, по суті, це ні для кого не є секретом, є указ президента України про символіку, яка використовується в Збройних силах України, і там використання символіки допускається в аудіовізуальній продукції і так далі. Ключове слово – це допускається. І, власне, що для того, щоб нам показати якби той новий образ і закласти певні нові символи, які вже в однострої використовуються, і вони більше всіх на слуху, ми якраз подумали про те, що було б добре зробити графічний стиль Збройних сил, який є всюди в комунікації, в поліграфії і так далі. Чому? Тому що в всіх арміях світу є система гербів геральдична, дуже деталізована, і є графічний стиль, тобто той, який використовується в комунікації, в візуалці, в тому всьому. І, власне, ну, в нас це теж треба розмежовувати. Але було б добре, звичайно, щоб графічний стиль і символіка були всі в одній системі, побудовані на одній якійсь базі, на якомусь фундаменті. І таким фундаментом зараз є військовий тризуб, яким забрендований є кожен військовослужбовець Збройних сил України. І це дійсно унікальний символ, який є, ну, є символом дієвої армії Української Народної Республіки. Це проста форма, як логотип, і класна форма, як основа для символіки. Вона досить адаптивна, її можна використовувати і підв'язати дизайнерську, обкрутити, як ти хочеш. І без втрати змісту, тому що сам військовий тризуб вже виглядає і за змістом він більш тяглий історично, ніж козацький хрест. Тому що козацький хрест нас в першу чергу відсилає до козацької доби, а тризуб – це тризуб Володимира Великого. Тобто це ще там більш старша історична тяглість. Окей, погоджуюсь. Слухай, а чи є в тебе щось запитати? Мені дуже цікаво тут з краю вас слухати. Мене так посадили, що я між вами так раз. А це я тебе посадила, я спеціально так зробила. Слухай, можна я, може, перескочу кудись наперед або навпаки, кудись в бік, але в цивільному житті, в цивільних презентаціях все достатньо просто. Ти презентуєшся, наприклад, спочатку бренд-менеджеру, а потім, наприклад, власнику. Да? Або якщо ти все правильно робиш, то зразу власнику, зразу татові бренду. А в ідентиці Збройних сил України хто був цим головним замовником? Кому ти презентувався? Кому ти презентуєшся? Я презентувався в першу чергу головнокомандувачу Збройних сил, генералу Залужному. Одна з найважливіших зустрічей в житті і в професійному так само, тому що це в контексті військового дизайну це прям основа, база. От з цього все і починається. З його підпису це була незабутня зустріч. Просто він дуже. Крім того, що він великий генерал, і це взагалі дуже велика дивина, що я як солдат простий до нього потрапив. І він дуже з розумінням і з добродушністю поставився до цієї розробки. І він розумів її важливість і розуміє надалі. І ми зараз бачимо, що це було правильне рішення, тому що треба теж нагадати, що сам брендбук – це є додаток 2 до комунікаційної стратегії Збройних сил України. Тобто до більш стратегічного документу, який регулює зовнішню комунікацію в Збройних силах. І це теж прорив на рівні стратегічних документів, які регулюють саме зовнішню комунікацію. Тому що до того в Збройних силах комунікаційної стратегії не було. Хоча такі документи в будь-якій компанії, яка хоче рости, розвиватися і щось досягати. От. Тому, власне, він це все прийняв, подивився, зрозумів, йому сподобався розділ, особливо мерч, він дуже любить різні мерч, я зразу подарував йому худік з логотипом Збройних сил. Клас. У нас є дуже класна фотка спільна. От. Ну, коротше, так можна собі галочку поставити, що... Прямо це історична зустріч, прямо дуже круто. Ну, в контексті військового дизайну саме, я вважаю, що це
ну, основна зустріч, от була точка, коли там президент Порошенко підписав ці зміни так. до наказу про по формі одягу, і це наступна точка. Яка буде наступна, ну, поки що ще не знаю. Може, колись відбудеться редизайн Збройних сил. Я думаю, що наступна точка це має бути указ президента про оновлену символіку Збройних сил. Це би було вже логічне завершення всієї системи. От. Сподіваюся, до цього доживу. От. Так. Я впевнений, що ти впевнений, так? Та. Ну, знаєш, якщо ти впевнений. Згадали слова Федорова про те, що коли вони запускали ребрендинг нової пошти, він казав, що це займе там 3-5 років. Цікаво просто, що можна сказати про ребрендинг або просто айдентику ЗСУ, скільки років це може зайняти? Що саме? Прям повне затвердження всіма інстанціями. Ні, якщо ми говоримо про айдентику Збройних сил, тобто не про символіку, а про айдентику конкретно, яку регулює графічний стиль, вона вже затверджена, вже впроваджена. А символіка? Якщо ми говоримо про символіку, то це діло, як то кажуть, одного підпису Верховного Головнокомандувача. Тобто ми не знаємо, коли це станеться, тобто це не є там довгий процес погоджень, просто треба, щоб... Ну, він звернув на це увагу. Слухай, але питання по... Все ж таки, я хочу повернутися до цієї скали, та, тобто як ти її лупав. От ти приходиш до там, нового війська, і, ну, коротше, чи допомагають вони тобі, чи що відбувається? Тобто, як ти розгортаєш всю цю історію далі? Та, тобто, розуміючи, що тобі потрібна... ну, оцей брендбук, тобто тобі потрібен інструмент, з яким ти будеш працювати далі і впроваджувати його. Як ти це все заменеджерив? Ну, тут треба сказати трошки перед історією, тому що все почалось якраз з Великодня 2022 року, коли нам в неділю буквально позвонили, і командир Брада нас зібрав всіх начальників служби і сказав, що ми виїжджаємо в зону бойових дій. І з того часу почалась моя якби фронтова робота як пресофіцера. І це був інший вже вид роботи. Я побачив, як система працює зсередини. Тобто, як працюють інші пресофіцери, що вони публікують себе на сторінках. І якщо в нас, ну, я як дизайнер мусив, щоб картинка виглядала, то я подумав, ну, в принципі ж треба, щоб так було у всіх. Але як це зробити? Тобто, як побудувати систему? І потім в один момент в липні 22-го року прийшла телеграма вибути в одну військову частину. Чекай, для прямо того, телеграма? Прямо, ну, дивись, ти як людина не військова, то телеграма – це один з способів комунікації. Особливо в контексті розпорядження наказів. Я просто уточнив, що прямо телеграма. Ні, ну не прямо ці от стрічки, які клеються. Типу, це нормальний вордівський документ, просто ну, це називається телеграма. Okay. От, прикольно, знаєш? Колись так і було. Ну, колись так і було. Ну, слава Богу, що вже якби воно в PDF-ки перейшло, знаєш. От, і приходить телеграма мені вибути в одну з військових частин, і потім вже я дізнався, коли я вже прибув, що відрядили якраз для того, щоб працювати з головнокомандувачем, тому що збирали команду і монтажників, режисерів, і мене як дизайнера взяли, тому що я, по суті, ще раніше їм допомагав. І, власне, ми почали докупи якось збирати цей образ головнокомандувача, який ми хочемо побудувати, як побудувати комунікацію. Та? Але це не тільки був його персональний бренд як головнокомандувача. Ми транслювали різні історії про командирів, про солдатів, щоб мати якусь цілісну картину війська, яке воює, по суті, тому що це мені ж мені здається, що був... це в якийсь момент, ну, напевно, відчули всі. Я, як ну, та людина, яка слідкувала за комунікаціями, тобто спочатку це було просто ну, жах. Ми запустили навіть свій проєкт, ну, напевно, так. Який ще мінус, цей мінус РУС, де ми вели цю статистику, тому що я на статистику Генштабу, яку вони публікували, просто не міг дивитись. Ну, тобто вона настільки була це, зроблена. Це дуже прикольно. Перші дні повномасштабного вторгнення, знаєш, там все горить, все палає. І Вова такий, так, ну це якось не сексі виглядає, треба красиво зробити. Душа дизайнера, знаєш, неспокійна. Але потім якийсь момент, я просто ну, там, запав себе на думці, що раз, і мені все подобається. Я такий, о, оце так і має бути. Оце так і має бути, типу все, можна заспокоїтися, наш проєкт можна закривати. І, власне, коли ми вже почали працювати над комунікацією, над публікаціями, ми зрозуміли, що нам потрібно, ну, нам потрібен якийсь орієнтир. Тобто, який образ військовослужбовця в суспільстві ми будуємо? От, ну, якийсь орієнтир, на що рівнятись, куди йти.
І я кажу, ну таким документом має стати комунікаційна стратегія. І ми тоді всі разом зібрались до спілки, написали цей документ. Я сказав, що я беру на себе графічну частину. Всі сказали окей. І на півроку я закрився в тій військовій частині, мав купу стіків до Айкоса, сидів, просто курив і придумував, як цю всю систему побудувати. В першу чергу я звернувся, звичайно, до групи «Нове військо». Ми якось вибрали, пробували нащупати цей орієнтир. Ми пробували, наприклад, в шрифтовій системі використати спочатку шрифт Сергія Ткаченка UA Army Labels, який був для неймтейпів. Ага, я пам'ятаю. Але а що він не зайшов? Він як для неймтейпів, він крутий. Так. Але от в комунікації вузький шрифт завжди важче читається. Відповідно, ми зрозуміли, що треба створити щось нове. Я написав Дімі Ростворцеву, кажу, Дмитро, ви мене не знаєте, я вас знаю. Ну, бо по суті, це Роствор, це величина. Я кажу, от є такий проєкт, я кажу, я не знаю, чи він вийде, чи не вийде. Кажу, але варто попробувати, кажу, тому що я впевнений був, що тим не займається ніхто. І він каже, добре, я зроблю шрифт, ми сіли з ним, виписали критерії, які він має бути. Ну, Дмитро ж не може намалювати 4 накреслення і віддати. 64 накреслення від найвужчого до найдовшого, воно там варіативне, і він там... Ці зробив? Для... ми шрифтом закрили оцим UAVSans. Ну, мені, я дуже вдячний Дмитру за те, що він зробив, тому що, компанія, яка може мати свій шрифт, повинна би розкошелитись на там десятки тисяч доларів. Збройним силам це зробили безкоштовно, і це тішить, тому що я завжди поважав українських шрифтових дизайнерів за їхню самовідданість і бажання от якраз лупити цю скалу в Україні. І вони створюють реально дуже крутий продукт з доданою вартістю. І ми, крім того, що зробили просто шрифт, який використовується в рекламі, в комунікаціях, ми ще зробили накреслення для нанесення на бойову техніку. Для бортових номерів там на танки, на літаки і так далі, тобто трафаретне накреслення. Uh-huh. Ми ще зробили. Слухай, скажи, там є хрест цей Бундесвера? Ні, там немає. Там ми в гліфи заклали всі логотипи, які є. Я просто жартую, знаєш, що деякі хлопці жартують і наносять цей. Але як жарт. Розумієш, тут я зараз про це розкажу, але тут трохи пізніше, тому що це... Я просто бачив, ми збирали на автівки, потім їх передавали, потім дивлюсь на них там... Балкінкройц, це німецький. Одним словом, на тому місці мав бути тризуб, якщо так розібратись. Але якщо вводити це офіційно, то треба було б вносити зміни в бойовий статут сухопутних військ, там, де є про нанесення на бойову техніку. І чесно кажучи, навіть зараз я ще не добрався до того, хто має вносити зміни. Тобто в цій системі, яке управління, наразі це ще не зрозуміло. Ми до цього ще дійдемо, але от такі прецеденти, як з Балкінкройцем, я вважаю, неприпустимими. Але, тим не менше... Воно ж, як я розумію, що це для тих, хто воює, це просто, знаєш, як жарт і підначити ворога. Я не думаю, що це жарт. От все-таки естетика тодішнього часу, саме, вона приваблює. Не маючи сформованої естетики цього часу, ми запозичуємо тоді. Це гарний тейк, як кажуть зараз. Приймається. Я просто знаю, що... Всім подобається форма Hugo Boss і це все. Зважаючи на те, що Hugo Boss цієї форми не робив. Серйозно? Історія. Так, це інший дизайнер робив. Це байка? Так. Hugo Boss просто відомий дизайнер, але він її не малював. А мені здається, що якраз москалі запозичили. Якщо дивитись на їх оцю військову, особливо парадну форму, то вона прям якийсь симбіоз німецькою плюс оцієї... Ні, їхній симбіоз – це симбіоз радянської форми кінця 40-х років якоїсь царської. Ага. От вони ж люблять змішати в кучу і імперську добу, і радянську. І, коротше, все на купу. Івана Грозного туди ще посадити. Тому... Знаєте, до речі, я послухав подкаст, до речі, раджу, я його забув, «Без оголошення війни». Ага. Вони там розповідали про цю шапку Мономаха.
Ну, да, що шапка... це міф, і що це насправді жіноча шапка, ага, якоїсь монгольської цієї, ну, але всі, царевни, чи... але всі, от ти зараз скажеш шапка Мономаха, тобі її хоча б візуально опишуть, що це. Але вони з неї зрізали оці вісюльки, так, які були, так, тобто вони з неї зрізали, щоб зробити її більш чоловічою. Але скільки вони влили фінансового ресурсу, так, щоб, це щоб всі знали, що таке шапка Мономаха, і що не вінчали з надцарством московської царі. Я не кажу, що я... заздрю такій тактиці, але от цього великодержавницького шовінізму, мені здається, нам трохи зараз бракує. Ні, знаєш, мені здається, це двигун до робота з пропагандою, розвитку. Ну, тобто треба, треба визнати, в них вона це, як це, поставлена... Найперше, дуже... треба визнати, що пропаганда це не є поганим словом. Так. От, ну, тобто так, в нас так, в суспільстві в більшості от, пропаганда, все, це погане. Але для того, щоб робити правильну пропаганду, не, ну, як то кажуть, коли ти висвітлюєш одну правду, просто як факти, це не завжди працює. Одним словом, про комунікацію ми можемо говорити ще досить довго, це ще окрема дискусія. Як нас сюди взагалі понесли хрест і що це сповідав? Я не знаю. Ми говорили про естетику німецької... Ні, ще далі. Ще назад. Ти розповідав про шрифт, розповідав про спецсимволи. Так, так. Ну, там, власне, ми в гліфи повносили всі логотипи, так, які зараз є. От. І нам потрібен був ще церемоніальний шрифт. Так, так. Для грамот, подяк, прапорів, медалей, орденів і так далі. І ми думали малювати щось нове, тобто вже працюючи з Дмитром, але подивилися, що є воля. І вона прям за змістом. А вона вже була готова. Та, вона вже була готова, тобто Марчелла, може, її Марчелла зробила. І я просто попросив її, ну, про цей шрифт, я теж сказав, що ми от в такий спосіб використаємо. Але я її попросив змінити кирилічну, а не латиничну. Щоб воно трохи відрізнялося від тих накреслень, які є в загальному доступі. От, і просто оця родзинка, це латинична вже нарбутівська така, і вона дуже, от ви собі не уявляєте, наскільки воно приковує увагу людей. А чому тут латинична Н? Типу. А я зразу кажу, а чому ні? Ну от в нас так. Типу. І це данина якраз української типографіці. Слухай, а ти розкручуєш, ти пояснюєш потім цю історію? Я всім все пояснюю. Що це грецька літера, наша традиція. Я всім все пояснюю, що це ідучі суперечки, що було насправді першим, чи латинична, чи кирилична Н, що таке наше. От. Ну, переважно так довго дискусії ніхто не веде, типу там кажуть окей, кидай там і все. І після того, фактично, я ще попросив свого друга Ореста Підлісецького, який мені допоміг там з шаблонами для соцмереж, з брендуванням відео, тому що ще треба було все описати оту цю книгу, звести це там і поліграфія, і там сувенірна продукція, оце. І потім треба було це все звести докупи. Але я коли сів, думаю, ну окей, як навчити людей, які ніколи не працювали з графічними редакторами, працювати з графічними редакторами. І оскільки всі там шаблони були в фотошопі в ілюстраторі, я сідаю. А, я ж вернувся з фронту, купив на бойові Mac. Це важно. Це в моїй кар'єрі, це прям... така ракета, як Ілон Маск запустив. Я купив собі маленький крок для держави. Та це великий, гігантський для мене. І, власне, я включаю запис екрану і, коротше, до кожного макету, який я починаю записувати відеоурок. Друзі, відкриваємо такий-то шаблон, от вам сюди тим пальцем сюди натискати, і щоб у вас вийшла картинка. До кожного шаблону. Тобто, от скільки там є їх, а їх досить багато. От, щоб розуміти, загальний обсяг всього брендбуку Збройних сил по макетах – це десь 350 гігабайт. Це макети з відеоуроками, поділено все по папочках, все так, як книжка пише. От, і після того всього, як я оце поназаписував, це якраз ми вже почали, зверсталась книга, роздрукувалась, роздрукувався документ, і мені позвонили в один момент і сказали, все, їдь в Київ, ми йдемо підписувати, все, я ще там в останню ніч доробляв макети, щоб це все було чітко, тому що після підпису одразу це йде в адміністративне управління Генерального штабу і розсилається по військах. Після того, як це все підписали, я такий сижу, два дні проходить, три, я думаю, ну,
Те, що нічого не міняється. Типу, де, ну, вже ж все ж пішло, ж документ пішов, вже все, де зміни? Через певні технічні труднощі потім виявилося, що там 80% частин Збройних сил цей документ не отримали. І це означало тільки одне, що я набираю начальників служби зв'язків з громадською командою, кажу, давайте мені списки ваших пресофіцерів, і починаємо. Добрий день, чи ви отримали цей документ, а от вам макети. А давайте міняти аватарку на сторінці, давайте міняти кавер. І оце, от, ну, щоб ви розуміли, я не можу точної цифри бригади Збройних сил назвати, ну, але це сотні. І оце була щоденна робота. З деякими пресофіцерами ми реально сиділи там по 3 години по тімвіверу і розбирали, як робиться та чи інша картинка, щоб, ну, щоб вийшов той результат, який треба. Слухай, а як вони все це сприймали? Тому що в нас є досвід роботи з різними силовими структурами, так? З різними структурами сил оборони. Сприймають по-різному, так? Так, сприймають по-різному. Тобто, як оцінюють? І це ж завжди, знаєш, напряги, нововведення, ну, коротше, чому я повинен це робити? Не на часі. Ну, тут важливо було зрозуміти, що це був підписаний головнокомандувачем документ. Я зрозумів. Тобто, він це керівний документ. В тебе був, знаєш, козир зі козир. Ну, тобто, коли хтось хоче, як то кажуть, повимахуватись, то тут каже, а який у вас, який документ регулює? Ти кидаєш документ, там стоїть підпис. Ага, окей. І що ви хочете? Ми хочемо, щоб от ви поміняли там аватарку, кавер, це все, тому що от так, от так, так. Ну, дивлюсь, там день не міняється, два. Я потім знову нагадую, все, ну, як сказати, з людьми треба говорити, їм треба пояснювати. Деколи це треба робити наполегливо досить. Треба пояснювати, чому це варто змінити. Є різні люди, є люди, які відповідають не завжди, як то кажуть, коректно. Деколи треба залучати вищого складу офіцерів, щоб пояснили, що це треба зробити. Це важко мені пояснити в, ну, в якомусь обмеженому часі, тому що от ти сидиш і розумієш, що тобі треба цій людині добре пояснити. І ти починаєш крутити, а хто би міг їй пояснити, якщо не я. От, і, ну, коротше, то, як я сьогодні казав на радіостанції, треба крутитися як можеш. От, щоб реалізувати це все. Але ключове це в голові мати оцю ідею, що ти маєш це зробити, що ти хочеш це реалізувати. І потім вигадуються різні способи, як до цього прийти. Благо, що є люди, які розуміють, для чого це все. Підтримували, і я їм, ну, безмежно вдячний, тому що без них цього б не реалізувалося. Круть, скільки в тебе зайняло це часу? Оце... Ну, це постійна робота. Це ще, тобто вона триває, тому що, ну, створюються нові бригади, приходять нові пресофіцери на зміну тим, які були. І, ну, задають різні питання. Комусь треба там відеозапчастини виготовити, комусь треба там грамоти подяки зробити, ще щось. Це постійний процес. Тобто, от будь-яка система в такій великій організації, вона потребує постійного супроводу. Постійного. От. І, відповідно, цей процес не закінчився, і я думаю, поки... Ну, якщо цим не займатися, воно просто загине. От. Ну, тому... Слухай, а якісь супутні речі? Я от побачила, що є годинник тактичний від компанії Клейнот. Є такий годинник. Так, да, я хотіла запитати, чи ти все це регулюєш також? Ну, тобто, чи потрібно, наприклад, не знаю, твій підпис, якщо хтось щось робить? Цікаво твоє відношення до цього годинника. Ну, я бачив в Фейсбуці твій пост, окей. Ні, ми можем по-різному ставитись до різних виробників і так далі, зважаючи на сучасну кон'юнктуру. Насправді, відповідно до закону України про авторське і суміжне право, символіка Збройних сил України, нарукавні знаки, вони авторським правом не обкладаються. Тобто вони без авторського права, вони в вільному доступі. Питання в іншому. Питання в тому, що... Це надбання народу України. Так, це надбання народу, безперечно. Питання в іншому. Питання в тому, що зараз опублікувати весь пул матеріалів повністю зі всіма макетами в воєнний час, це небезпечно. Тому що були вже неодноразові спроби російської сторони спародіювати, там, чи за дизайном, чи за композицією, і шрифт, і якісь офіційні картинки там, про офіційну інформацію, і так далі, і так далі. Але для того, щоб байдендика жила... Так. Прикольно, я не думав з цього боку. Я думаю, чому шрифт ЗСУ, ну, не можна... Ну, вони ж там паляться на розповів вчительки, розумієш, що це, ну, ці всі речі. Дизайн тепер, може коротше, зберігати? Я просто, знаєш, не думав з цього боку. Тепер, ну, тепер вони, ну, слава Богу, вони шрифт не підробили якось.
Хоча якщо задатися ціллю, все можливе. Ну, тим не менше, всі ці матеріали, вони не мають грифу секретності, тобто це службові матеріали відкритого доступу. Але тим не менше, ну, поки що, я вважаю, що не варто їх давати в загальний доступ. І тим більше, я не, ну, цивільним людям, наприклад, коли мене просять, я їм не даю шрифт. Єдине, що коли... А я це буває, слухай, де шрифт поганять? Ну да, так і буває. Я пояснюю, що це шрифт, я можу передавати тільки військовослужбовцям. Ну, тому що я розумію, що ті військовослужбовці, які дають, це вже їхня відповідальність. Я на себе це брати не хочу. Тому що я не впевнений за результат. Коли тобі пишуть в Фейсбуці, ти ж не знаєш, хто тобі пише. Да? Ну, і так далі. Вертаючись до теми мерчу і так далі. Для того, щоб айдентика вкорінилася, щоб вона жила, вона має використовуватись в тому числі самими військовослужбовцями десь. Потрібно, ну, теми армійського мерчу, вона взагалі дуже широка і всеосяжна. Тому що в Штатах, наприклад, є цілий там онлайн-магазин армійського мерчу з логотипом армії Сполучених Штатів. І там є костюмчики для дітей, там для немовлят, кепки, ну, дуже багато всього, до чого ми зараз ще не звикли. Не звикли, тому що такого поняття, як армійський мерч, у нас не було. Нас вважають, що армійський мерч може носити тільки військовослужбовці. А, ну, ми навпаки відстоюємо те, що армійський мерч можуть носити ті, хто підтримує Збройні Сили. Та ті, хто не підтримує Збройні Сили, армійський мерч носити не будуть. Це логічно. Тому ми пробуємо якби впроваджувати ті речі. Там спочатку почали з обкладинок для там посвідчення учасника бойових дій, для військового квитка, щоб це було в новому шрифті, щоб це було був дійсно якісний товар, тому що ззаду ставиться логотип Збройних сил України. І важливо, щоб логотип був дійсно на якісних речах. Стосовно годинника в клейноді, тут історія трошки інакша, тому що мені, наприклад, важливо, як дизайнеру і автору графічного стилю, щоб логотип Збройних сил був на українському продукті. Це важливо. Yeah. А зважаючи на те, що в нас в Україні, по суті, клейно – це єдиний виробник годинників, який український, та? І дійсно український бренд, і українське виробництво, і вони звернулися з такою ініціативою, то я вважаю, що це, ну, в плюс нам всім. Повертаючись до військового мерчу, я правильно розумію, що військовий мерч – це в тому числі різний одяг оливкового кольору? Як ти ставишся до того, що, наприклад, я просто, знаєш, в мене є дивний, як це, дивний, господи, як це назвати? Коротше, в мене дитині 5,5 років, і ми її там рік тому, чи там скількись років тому навчили казати «Слава Україні», коли вона бачить військових. Гануся бачить людину в оливковому, каже «Слава Україні». Більшість цих людей просто вдягли оливкові штани або куртку, або там і так далі. Ні, в мене є оливкові штани. У мене Тарас ходить в оливкових штанах, він коли ходить в оливкових штанах із папкою, то всі просто, знаєш, розбігаються на інший бік дороги. Це дуже прикольно виглядає. Так от, як ти до цього ставишся, що, наприклад, чоловіки цивільні носять щось схоже на військовий одяг? Ну, воно трохи тригерить, звичайно, так. Але питання в іншому. Питання в тому, що якщо це тригерить там велику частину суспільства, то якось це треба зарегулювати. В Америці чітко розмежовано, що цивільні люди не мають права носити військової форми, якщо вони не є військовослужбовцем. Це, здається, це називається закон про вкрадену доблесть. Ух, щось таке. Та, там є такий цілий закон. Приймається, але ж ми зараз кажемо, ну, тобто, є ж багато брендів, знаєш, я все на себе. То в мене є куртка Дизер, яку я купив собі ще, ну, до повномасштабного вторгнення, і вона оливкового кольору. Вона не військова. Це не піксель. Цей. І я такий, ну, блін, куртка прикольна, вона тепла. Але рука не піднімається, да, її вдягати? Ну, якось, ти, ну, ні, просто, ні, ну, коли я її вдягаю, я такий, окей, просто зараз дуже холодно, ну, а в мене іншої нема. Я зараз в ній піду. Я не доказав. Тобто, якщо є зарегульовано, що цивільні люди не можуть носити військової форми, ми говоримо конкретно, що, наприклад, в піксельних штанах на рибалку ходити – це не ок. Як колись ходили в дубку, да? То олива, або охороняти койот, цей автостоянку. Так, тобто, але олива, койот, оті всі речі, які в вільному продажу, їх люди можуть носити. Просто питання в
як сказати, в травматизації суспільства. Mm-hmm. Військових деяких, які це бачать, і бачать, що людина ну, не служить в Збройних силах чи десь в силових структурах, хоча це ти не знаєш, поки ти не запитаєш. Mm-hmm. Їх це тригерить, mm-hmm. З одного боку. З іншого боку, ну, це цілком норм. А з іншого боку, знаєш, мені ще здається, що суспільство трішки мілітаризується, а може і не трішки. І оці кольори, вони так чи інакше, тому що я бачив жінок, mm-hmm. знаєш, в куртках, mm-hmm. ну, або, ну, не хаки, а темно-зелені чи олива, якісь mm-hmm. аксесуари, тобто воно якось входить в цю... І от така українська гама, ну, вона стає чомусь такою. Ну, ми не можемо, перебуваючи у війні повномасштабній, не мілітаризуватися. Ні, це частина сенс. Нашого життя, це те, що ми бачимо по телевізору, це купа військових, яких ми бачимо на вулицях, і це нормально. Це нормально. Питання в тому, щоб, ну, я кажу, є якісь певні межі. Так? Носити форму одягу військову цивільним людям – це не ок. Носити оливу, койот – це нормально. Тому що і в тому числі, якщо ми говоримо в контексті військового мерчу, mm-hmm. ті люди, які купують це, діти, які це бачать mm-hmm. на комусь, вони з часом будуть хотіти себе асоціювати з цією спільнотою. Mm-hmm. Вони розуміють, що це ну, хтось на рівні супермена. От. І це вже як воно діє. А мерч, по суті, так і діє. Тому що якщо ти носиш чийсь мерч, ти себе асоціюєш mm-hmm. з тим, що ти носиш. Просто згадала, як був якийсь ну, сторож теж в оливковій гануці, каже, слава Україні, в цей момент сторож там щось харкнув, і вона каже, а, солдатика соплі. Я кажу, що вона була така, бідна дитина була, так? Ой, да. Але, було знаєш, класно, я дуже сміялася. Я не буду розповідати цю історію, тому що потім ми не виріжемо це, і я знову не буду думати, що я... Перепаратизую. Все, коротше, поїхали далі. Сквад. Школа популярної культури. Тут дають скіли для тих, хто створює нові сенси. В креативі, дизайні, геймдеві, мистецтві, всюди. Приходь змінювати індустрію разом зі Сквад. Окей, слухай, це потужний проєкт, mm-hmm. але я бачив ще один, ну, чи твій, чи ваш проєкт, це брендбук Міноборони. Mm-hmm. Ми працювали над брендом Армія Плюс і над цим з концептом застосунку. Mm-hmm. Нам дозволили це говорити. Поки що, потім, можливо, доведеться вирізати. От. Теж хотів сказати, що дуже прикольна робота, дуже прикольна ідея. Розкажи, коротше, про наступний цей челендж чи просто. Ну, брендбук Збройних сил України багато кому показав орієнтир, що так можна. Uh-huh. Ну, це ж завжди, коли люди бояться щось змінювати чи щось ініціювати, тут подивиться, ага, от відкрилося, отаке, от так можна. Давайте ми теж якось підтягнемося. Uh-huh. І це крута історія, тому що Міністерство оборони теж побачило, що їм треба оновлювати свій, ну не то, що оновлювати, а систематизувати свій графічний стиль, якийсь вигляд. І теж вони не можуть бути відділені від графічного стилю Збройних сил, тому що Міністерство оборони і Збройні сили – це майже одне і те ж. Тобто всі Збройні сили mm-hmm. підпорядковуються, okay. в тому числі міністру оборони. Тому я себе можу позиціонувати як автор логотипу тільки, тому що там ще працювали інші дизайнери. Я, не маючи дозволу, не буду казати, хто це, але вони працювали, зважаючи на шрифт, який зараз уніфікований для різних міністерств. Кабінет міністрів України, AU Ukraine. Кольористику, яка якби віддалено нам асоціює уявлення споживача з чимось мілітарним. Та? Тобто це темна олива з пісковим в поєднанні із білим. І військовий тризуб в щиті. Тобто тут якраз оцей символізм, що тризуб без щита – це Збройні сили, а Міністерство оборони як щит, який чи перекриває, чи підтримує. Підтримує, власне, Збройні сили. Так. І це настільки просто виявилося, що ну, це зайшло всім, і це круто, що це вийшло. А ти бачив Армію Плюс? Я бачив Армію Плюс, я дуже гарно все круть. Я сам як військовослужбовець чекаю цього додатку, коли він вийде, тому що ну, це набагато спростить життя.
Якщо там ще буде, я правда не знаю, як буде функціонувати функція здачі рапорту командиру. Там я трішки знаю, але я напевно не можу. Окей, просто ну мені цікаво, як це буде функціонувати, наприклад, в мене в частині. Це ну так я скажу, що це складна історія. Да, це дуже це складна історія. Mm-hmm. Тоді хочу запитати, я, ми зробили найдень таку ашеврони для одного підрозділу департаменту ГУР, про який не можу розповісти, опублікували його в соцмережах, ти його побачив, прокоментував, ну, що це не по канону, і після цього нам прийшов наказ, коротше, чи, все... Телеграма прийшла, так думаєте. Прийшла телеграма, коротше, все зняти, тому що це настільки секретно, що не можна нікому про ці шеврони розповідати. Але ти їх бачив, і мені цікаво, чому ти... Ну, тобто, я хотів з тобою тоді подискутувати, і написав, що ми тебе запросимо, ну, зраді, там, на подкаст будемо раді тебе бачити. Батл, да? Ні, не батл, просто цікаво, цікаво, чому... Чому ні? Так, чому ні? Тобто, я розумію, що є оце розділення, як воно називається, moral patches, та, які можуть бути будь-які, умовно, та, як у Главкома був це Йода, Бейбі Йода, та, здається, в нього... от. Тут ти можеш... Чому тоді те, то, що зробили ми, вибачте, ті, хто нас дивиться, ті, хто нас слухає, ви цього не побачите, тому що це під грифом. Ну, але ми знаємо, про що ми говоримо. Так, але ми знаємо, то чому це було не по канону? Ну, по-перше, треба сказати те, що існують методичні рекомендації по створенню нарекавних знаків. Диви, і там, я їх всі простудіював. Ну, найперше, треба зрозуміти, що там має бути щит визначеної форми, якщо це офіційний нарекавний знак. Так. От, це раз. Форма. Давай зразу розбирати, я так буду. Це ж ГУР. Ну. І у ГУРа нема затверджено. Тобто, і ми відштовхувалися від того, що це круглий в них логотип з прекрасною совою, що летить. Ні, логотипи це окремо. Всі нарукавні знаки, система нарукавних знаків регулюється наказом номер 238 міністра оборони про носіння військової форми одягу. Так. От. І там є от перелік нарукавних знаків, в тому числі, які носять підрозділ Міністерства оборони України. Mm-hmm. А головне управління розвідки, mm-hmm. воно головне управління розвідки Міністерства оборони України. Тобто вони не можуть зробити круглий патч, вони так, повинні... Вони мали бути в англійському щиті. Так, щиті, так? Так. Тому що круглі в нас тільки у флоту. Круглі у флоту, так. Mm-hmm. Це раз. Okay. Друге, розробка нарукавних знаків якраз і оцих відмітних символів має ґрунтуватися на певних геральдичних законах. Так mm-hmm. само. Знову ж таки, це і відрізняється від moral patches тим, що moral patches може бути будь-які. Так. Та там круті, там не знаю, як там в снайперів приціл, угу, ще щось таке. Угу, угу. Але нарукавний знак як емблема, він має бути побудований на певних геральдичних принципах з використанням кольорів, геральдичних символів і законів. Угу. Тому ну на цьому от якраз воно в армії полягає. Диви, я пам'ятаю, що там не можна розміщувати герб. Цифри. Герб, цифри, ніякі написи, тому що для них є окремий шеврон зверху. Uh-huh. А от далі, ну, типу... Ні, написи там ще, ну, на дивізній стрічці ці зверху, це в більшості може стосуватися бригад, які мають там, або підрозділів, які мають почесне найменування. Uh-huh. Тобто це теж важливо, що не кожен може мати... Може собі писати. Але, здається, ми оцю всю історію виконали. У нас там був символ, який, звісно, ні до чого не апелює. Uh-huh. Коротше, він... Я не можу розкрити, що це таке. І але що ти його вже майже описав. Ну, це була, ну, майже якась певна абстрактна форма, а в геральдиці в більшості це формується вже на якихось певних конкретних символах. Я зрозумів. Більш реалістичних. Я повинен був відштовхуватись від того, ну, до чого ти можеш умовно, як в тебе зараз на патчі, умовно, львівський лев, та от я повинен щось таке геральдичне зрозуміло використовувати. Ну, фактично так. Тобто, якщо ми говоримо про офіційний нарукавний знак. Але якщо це система moral patches для якихось там спецпідрозділів, як
patches, так? Mm-hmm. Вони ж теж можуть таке мати, тому це цілком може бути. Короче, ти знову був дуже дипломатичний, коли ти написав, що дещо невірне, все було невірно. Ну, дещо не по канону. Все не по канону. Ні, я написав, що типу, як патчі, це круто. Як офіційно руками знаки, ну, треба попрацювати. Я приймаюся. Хлопці, якщо ви нас чуєте з того підрозділу, про який ми не можемо казати, ну, от так. Вони тебе чують, можеш навіть камеру не дивитися. А, точно так. Вони тебе чують і бачать. Раз ми вже перейшли до чужих робіт, поділись, будь ласка, топ-3, наприклад, або може бути більше, або бути менше, для тебе українського військового дизайну. От кого би ти назвав, що це прикольно? Я можу тобі трошки допомогти, бо зазвичай, коли ти просиш когось щось назвати, то зразу жодного прикладу в голові немає, дуже важко згадати. Побачила в тебе в Твіттері, власне, веб-сайт для Холодного Яру. Я пішла його дивитися, виглядає дуже круто. І найбільш круто навіть виглядають не знаю, пічні фотографії, або там моушен, або подібні штуки, а копірайти. Ну, тобто, людська, нормальна мова, коли до тебе звертаються, знову ж таки, ввічливо, ти нічого не боїшся, і мені дуже сподобалось в кінці, коли там вже, знаєш, так, як call to action, там, залиш свої контакти, написано було, що все конфіденційно, навіть там ТЦК не дізнається, і це дуже класно. Ну, тобто, є ж люди, які хочуть спробувати, да, але при цьому, можливо, не готові, не знаю, мобілізуватися, наприклад. Для мене це класний приклад. Підтримую. Вот. Є ще одне питання. Проти ЦК. Ну, я не назву топ-3, тому що 3 я не назву, uh-huh. але 2 я точно назву. Перше — це третя штурмова, uh-huh. третя окрема штурмова бригада. Uh-huh. Так як вони працюють з комунікацією, так в Збройних силах не працює ніхто. Uh-huh. І це дуже хороший орієнтир, на який можна рівнятися. Я мав нагоду з ними співпрацювати, коли якраз впроваджувався графічний стиль. Uh-huh. Я їм дав фулпак шрифта, всього. Я їх попросив використовувати логотипи Збройних сил. Я бачив, що вони вміють, uh-huh. що вони знають, що з цим робити. І я просто їм повністю довірився. Комунікація потужна. Слухай, але в них, бачите, теж не по канону. Так. Mm. А, окей. Ну, це вони про це знають, і всі структури теж знають. Ну, типу, тобто в них повинен теж бути англійський щит, а вони вибрали якийсь подовжений. Так. Ну, кожен є свій певний рівень компетенції. Та, типу, в мій рівень на рукавні знаки не входять. От, і тим не менше, 3-я окрема штурмова і 93-я. Тобто, от вони якраз... 93-я – це Холодний Яр. От, вони якраз ті, хто... зробили от перший mm-hmm. крок. Якщо 3-я окрема штурмова вже з самого початку вистрілила, то 93-я – це от з кадрових старих, скажімо, бригад, старої закалки, не перші, хто от вирішили переосмислити цей весь образ на основі графічного стилю Збройних сил. І це круто. Це круто, от. Це правда. І чим більше бригад будуть орієнтовані, дійсно, по-перше, думати над комунікацією, uh-huh. по-друге, розуміти, що їм треба проводити комунікаційні кампанії і долучати фахівців, якщо в них немає своїх. Uh-huh. І це буде круто. Це насправді буде круто. І ми бачимо цей результат, ми бачимо, як це виглядає. Хочеться стати частиною цього. І воно може виглядати не гірше, ніж будь-який там мега-роботодавець з дуже високим рекламним бюджетом. Тому так. Я взагалі вважаю, що ну, з часом мали би навіть там на волонтерські засади з'явитися певні ну, дизайн-структури mm-hmm. або якісь компанії, які би хотіли саме от військовий маркетинг розвивати. Так. Ну, оцю рекрутингову історію. І знімати саме от мілітарі рекламу. Бо рекламні активності, вони дуже і дуже впливають на формування образу армії в суспільстві. Над тим, от діти будуть дивитися ті ролики і будуть казати, я хочу стати таким самим. До речі, Гануся, я через неї сприймаю світ, бо я, знаєш, деякі речі як доросла не помічаю, а вона з таким захватом. У 3-ю штурмову є оці білборди, там, де профіль угу, людини бисі. І профіль угу. орка, угу. Да, наприклад, або угу. там зомбі. Вони там угу. порізні. Захват такий бися. Так от, Гануся, угу. якось ми їдемо на дачу, Гануся каже, жінка, мама, там така супер жінка. І я розумію, що в неї в дитинстві жінка у війську – це нормально. От я, вроді, теж
з тих нормальніших. Але для мене це, знаєш, там все-таки менша кількість дівчат в армії, да? І якось я це сприймаю як take it for granted. А ну, для неї супержінка не в кіно, а так. А для неї жінка в армії – це абсолютно нормально з дитинства прийнятна категорія. Будь-який військовий конфлікт, будь-яка війна – це дуже великий каталізатор до поштовху от того, на що нам не вистачало сил, бажання, ресурсів. Ну, деколи, значить, нам треба такого копняка, на жаль, щоб ми почали щось робити, змінювати, удосконалювати. Я до твого коментаря, знаєш, що повинні з'явитися там на волонтерських засадах компанії. Ні, я не кажу, що повинні, могли би. Просто хочу... Ну, я не знаю, до кого я апелюю, це просто, знаєш, моя біль. Ми загалом говоримо. Ми просто теж працюємо, і ми завжди готові допомогти, і це на волонтерських засадах. Але, умовно, є якийсь момент, коли... Блін, зараз це така дуже тачі тема, але я намагаюся її коректно якось... Якщо що, потім виріжемо. Якщо що, я тебе не знаю. Ми не знайомі. Я до того, що у військових зараз їх голос має підвищену вагу. І це правильно, і це так і має бути. Але є якась коротша межа, я просто стикався з багатьма. Ти працюєш там з військовими підрозділами, і вони тобі кажуть... Тобто, якби твоя професійна, знаєш, складова, вона повністю нівелюється. Ти кажеш, хлопці, так погано, так не треба. Ну, і у вас, дивіться, у вас же в самих, умовно, в ваших гайдах прописано, ну, як треба. Вони такі, ні, ми хочемо так, ми знаємо, і в тебе немає аргументів. Тобто, якщо би ти працював з, ну, комерційним клієнтом, ти би або відмовився, або сказав би, ні, вибачте, ну, ви ж мені платите гроші, умовно, за мою експертизу. Тобто, в тебе були б якісь важелі. А тут ти такий, ну, окей. І ти приходиш там, ну, там, всередину команди, так, давайте зробимо ще одну ітерацію, тому що оце не підійшло. А чому не підійшло? Ну, у нас були дуже, знаєш, умовно, дивні ситуації. Тому що подзвонив генерал, йому це нагадує умовно щось, і він хоче додати сюди 3 зірки. І ти такий, слухай, а можна якось, ну, коротше, генералу, воно, ну, там, воно не ляже, тобто це не працює. Він каже, слухай, я це розумію, але я генералу нічого, ну, нічого не пояснюю, треба 3 зірки. І ти, умовно, ліпиш ці 3 зірки, тому що, ну, пан генерал попросив 3 зірки. І от я до того, знаєш, от... Я не знаю, що з цим робити. Тобто, знаєш, як ми домовилися, що це просто, знаєш, там в повітря я свій біль там проговорив. Але от є такий шок. Насправді тут проблема трошки в іншому, тому що в Збройних силах України є структурні підрозділи, які займаються стратегічними комунікаціями, і саме вони, керуючи цими процесами, мали би розуміти, що нам, наприклад, треба підсилити цю бригаду, цю. Ну, там теж мають бути фахівці, які розуміють, як це працює. І вони саме мають бути тими, хто буде от страхувати від таких ситуацій, про які ти говориш. Натомість, мені тут чомусь згадався, я думаю, що не безпідставно, підхід Андрія Федорова до цього, що він працює тільки з татами бренда. Да? І коли, ну, це цікава політика. Це цікава політика. Тому що, по суті, за всі прояви комунікації в військовій частині відповідає командир. Так. От, навіть згідно керівних документів. Відповідно, якщо працювати безпосередньо з ним, от показати таке. Хоча, звісно, в різних керівників, різних командирів досить, ну, таке своє, ну, назвемо це своїм баченням дизайну графічного. Що залишає бажати кращого в більшості. Просто питання в тому, що в випадку з 93-ю так вийшло, що, ну, по-перше, вже є орієнтири якісь, в тому числі, як ця третя окрема штурмова. Є на що рівнятися. І вони розуміють, наприклад, ну, я не маю на увазі зараз конкретно 93-ю, але всі решта розуміють, що їм треба, ну, планку цю тримати. От її треба досягати, пробувати. А це можливо тільки тоді, коли ви довіритесь певним фахівцям. Бо інакше не буде працювати. І тут цілком, якщо бачите, що там ваших професійних думок не сприймають,
Цілком можна, ну, від цього відмовлятися. Це нормальний робочий процес. Умовно, ти не можеш. Ні, я розумію, що морально ти не можеш. Морально ти не можеш. Ти все одно, і, знаєш, там, працювати з татами бренду, це кльова стратегія, та, і... Але не завжди. До тебе приходять твої знайомі, там хлопці, які там або дівчата, які воюють, і просять їм допомогти. Вони не займають керівні посади. Ти їм допомагаєш, тому що вони твої знайомі. Ну, але вони потім приходять, знаєш, і теж їм не дуже зручно. Ну, тому що це їм хтось з командирів, коротше, сказав, що ні, а вони наче хотіли допомогти, і ви, знаєш, от в такій зв'язці. Це не те, що, ну, коротше, просто... Ну, знову ж таки, це також працює тільки тоді, коли ти не в системі, тобто коли ти не військовий. Ну, так. От, коли, наприклад, до мене звертаються, але я військовослужбовець, допомогти там з дизайном чи ще чимось, я кажу, от дивіться, є книжка, є система. Вона каже, а можна тут додати? Я кажу. Тому що є графічний стиль. Все. Я кажу, якщо ви хочете там подяку з гелікоптерами, ракетними установками, житом і пшеницею, ви малюйте самі. Я малюю, от як мені говорить система. Все. Ну, це одразу... Ну, вони розуміють, чому. Диви, тому що є... ти хитро зробив, так. Коротше. Ти зробив прикольну систему, яку ніхто не може обійти, тому що це наказ. Так. І тепер ти такий, вибачте, ні. Я навіть не посилаюся на наказ, тому що якщо людина... Якщо... А можна, знаєш, я би хотів, але я не можу. Дивіться, ні, в мене є наказ. Ну, вже не так. Просто я кажу, що дивіться, я от роблю так, як в межах графічного стилю. Якщо вам, ну, не подобається, сорі, ми не підходимо один одному, ви можете собі створити своє і без проблем. Але коли, якщо ми говоримо там, чи програми типу «Дяки в Збройних силах», в мене вже на кожну бригаду є по папочці зроблено, і їм просто треба це взяти і використовувати, ну, в них є шлях. Або починати все з нуля, або взяти і просто поміняти кому за що і вдруг. Коротше, вступайте до лав Збройних сил, і у вас буде... інструмент, як все це вирішувати зсередини. Журнал «Ухилянт». Точно. Що це? Я скажи не мені. Автор і не дизайнер журналу «Ухилянт». Це... Я просто з ним познайомився через, ну, там, через мене? Через тебе, та. Ну, це... Я кожного разу сміюсь, але хотів запитати, хто це робить? Це Петро Сазонов робить. Та, він автор, ідейний натхненник цього всього. Я просто це поширював, тому що, ну, ті заголовки статей, які там є, так. А, до речі, у них є новорічний випускник, був друкований з повноцінними статтями, зі всім, це, з Мирославом Олешком на обкладинці. От, і, ну, просто це дуже круто, і це настільки тригерить в суспільстві от тих самих, які розділяють ідею ухилянства від військової служби, що просто там всі бісяться. І це круто, тому що кожен номер не похожий на попередній, і там якісь такі, ну, ці залоки статей, боже, думаєш, ну... Я, знаєш, я підписаний, ну, ми працювали з прикордонниками, знов, ми не можемо нічого розповісти, трішки розповімо в наступному подкасті. Я підписався на їх телеграм-канал. І оцей, там в них така є рубрика, хто як намагається втекти, коротше, за кордон. Є так. І там така діч, коротше, чувак намагався перетнути в костюмі Волан-де-Морта. Два чувака бігли кордон через Молдавію, впали в цей протиавтомобільний рів і не змогли звідти вибратись, поки їх звідти не достали. А мені ще сподобалось, як чувак сховався під крісло машини, якось так, а там, знаєш, пан відкриває і каже, куди їдемо? Він каже, просто заснув, я заснув. Чому там настільки мало місця? Не бейбі-боксом єдиним, так? Це дуже прикольно. А так, але останні чуваки, вони, напевно, теж читають цей телеграм-канал, коротше, ну, була новина там, ну, із різницею, може, в два тижні. Тобто перші оці впали в ров, їх звідти дістали, наступних затримали вже з цим. З драбиною? З драбиною вони бігли, як цей, знаєш, вдвох з такою гігантською драбиною. Мені здається, що в тих людей вже немає цілі перетнути кордон просто, зробити це найбільш якийсь креативний спосіб. От просто заради фану. А є ж такий конкурс Red Bull, там, де вони, сказати, де вони роблять дивні літаки. Прикордонника можна потім, знаєш, після... Ну, там, після закінчення війни зробити якийсь конкурс на креативне перетнення кордону. Ну, так.
Ой. Я думаю, що цей конкурс триває. На жаль. І навіть і зараз... ті, хто програє, да? На жаль, і ті, хто виграє. Хтось отримує призові місця. Отримує призові місця. Ой, ну наче все проговорили, чи може що, скажи нам, щось ми ще не запитали в тебе, що би ти хотів? Ти щось про ТЦК хотів запитати? Та я оце, я про ТЦК якраз про ухилянта хотів запитати. Хто це робить, тому що дуже смішно. Що я хотів сказати? Я думаю, от це якраз от історія, яку я розказав, це історія про те, що зміни в Збройних силах можливі. Це варто розуміти. Але треба настільки бути відбитим зі своєю ідеєю, оцією, якою ти одержимий. Дійсно, треба бути одержимим ідеєю, щоб дійсно добитися цього. Треба витрачати купу часу, ну, багато чим жертвувати для того, щоб це реалізувати. Mm-hmm. Ну, це, от ця історія, до речі, я цю книгу хочу вам подарувати. Wow. Це ексклюзивний документ в друкованому вигляді. Так. І це одна історія, тобто це одна річ. Маленька така деталька в цьому механізмі Збройних сил. Ну, але воно того вартує. Я вважаю, що на моєму місці так би вчинив кожен український дизайнер свідомий, якби він опинився в Збройних силах. І просто, ну, ми ж розуміємо, як це працює. Так. І що це дійсно треба робити. А зсередини, як це все реалізується, настільки цікаво, що, ну, такого досвіду ні одна компанія не дасть. Що, дякуємо, дякуємо, що завітав, дякую, що ти вам лупаєш всю скалу і що якраз ти одержимий цією ідеєю. Коротше, дякую. Продовжуємо. Так. Продовжуємо. Все, дякую. Любі, всім па, ще побачимось. Па-па.